Доброго вечора. Ми розпочинаємо черговий захід українського ПЕМ. І, як помітила вже наша аудиторія, в лютому ми розпочали організовувати наші заходи в такому змішаному форматі і запрошувати наших спікерів збиратися в нашому затишному київському просторі. Сподіваємося, що це додасть до глибини і якості наших розмов, які український ПЕМ буде організовувати надалі. Сьогодні ми зібралися з нашими чудовими спікерами для того, щоб поговорити про ось цю книгу. І доки ви ще збираєтеся перед вашими екранами, я би хотіла трішки більше розповісти і про цю книгу, і взагалі про те, чому і як вона з'явилася. Тож, український ПЕН вже 3 роки має таку традицію, що у вересні, на початку нашого такого нового інтелектуального сезону, ми завжди оголошуємо фокус тему українського ПЕН, на яку наші автори, члени українського ПЕН і запрошені нами інтелектуали пишуть свої есеї. Окрім того, ми з цією темою їздимо в різні міста України, організовуємо там дискусії, записуємо інтерв'ю, робимо різні медіапроекти і потім уже за рік оголошуємо наступну нашу фокус-тему. Власне, ми стартували з темою «Мости за містін, що об'єднує українців», і я вам нагадаю про ось цю книгу, яка з'явилася у видавництві «Старого Лева» минулої осені. Сьогодні, ось уже з минулого вересня, ми працюємо з новою фокус-темою «Культура в режимі очікування». Ви можете читати наші есеї і інтерв'ю на цю тему. І, власне, ось ця книга, яка називається «Що дасть нам силу», це, нагадаю, цитата з Лесі Українки, про яку ми теж сьогодні, напевне, будемо згадувати. Ця книга стала результатом нашої фокус-теми 19-20 років. І мені важливо нагадати, що авторкою ідеї цієї фокус-теми була наша колега Ірина Старовойт, а самою фокус-темою, як кураторка, працювала Оксана Мамченкова. Отже, ця книга вийшла нещодавно в видавництві «Дух і літера», і в неї входить 25 есеїв українських інтелектуалів. І тепер я маю велику радість представити вам наших сьогоднішніх спікерів і хочу вас з ними ще раз познайомити. Отже, з нами сьогодні буде говорити Валерій Пекар, підприємець, громадський діяч і, як показує ця книжка, прекрасний есеїст. Ірина Славінська, колега наша з українського ПЕН, журналістка, радіоведуча, продюсерка «Радіокультура». Пан Леонід Фінберг, людина, яка не написала есей для цієї книги, але людина, яка цю книгу видала, за що ми йому дуже дякуємо. Мирослава Берчук. Теж наша колежанка з українського ПЕН, журналістка, телеведуча і також людина, яка пише прекрасні тексти. І Мирослава, власне, вже не вперше пише для наших фокус-тем, що ми теж дуже цінуємо. І пан Микола Рябчук, почесний президент українського ПЕН, публіцист, культуролог, людина, яка теж долучається до всіх наших дискусійних і есеїстичних проєктів. Отже, в такому колі ми будемо спілкуватися найближчі 1,5 години, і я відразу хочу нагадати тим, хто вже долучився до нас, хто зібрався біля своїх гаджетів чи екранів комп'ютерів, що ви зможете нам ставити ваші запитання під трансляцією на сторінці українського ПЕН і видавництва «Дух і літера», і мої колеги обов'язково ваші запитання зможуть мені передати, і я їх в другій частині нашої розмови обов'язково поставлю нашим спікерам. Колеги, я вам, власне, коли ми попередньо говорили про сьогоднішню подію, говорила, що я би хотіла поставити вам кілька таких рамкових спільних запитань, але окрім того, я просила вас усіх пригадати ваші есеї, оскільки вони писалися вже кимось із вас рік тому, кимось півроку тому, звісно, щось могло вже призабутися. Я би хотіла, щоб ми потім більше зупинилися на кожному з цих текстів, оскільки кожен із вас намагався у ньому запропонувати своє бачення, що дає вам силу, в чому ви її знаходите. І насправді це таке дуже мотиваційне читання. Я б хотіла детальніше про це поговорити. Але на початку, от якраз моє перше спільне питання, яке я поставлю усім вам, воно буде стосуватися останніх 7 років нашого життя. Тобто часу після Майдану, того, що відбувалося з кожним із нас, відбувалося з нашою країною. Ми взагалі з вами зустрілися в такий особливий тиждень, і взагалі місяць, оскільки лютий – це місяць, коли ми згадуємо героїв Небесної Сотні. Цього тижня ми говоримо про дні спротиву, кримського спротиву російської окупації. Плюс для нас важлива дата, що цього четверга виповнюється 150 років з дня народження Лесі Українки, людини, якій ми завдячуємо назвою цього проєкту.
І в контексті всіх цих подій і того, що, наскільки я знаю, кожен із вас планує навіть після нашої презентації їхати сьогодні на Майдан, на акції в підтримку Сергія Стерненка. На Банкову. На Банкову, так. Що вам усім давало силу протягом цих 7 років? Це буде моє запитання до всіх, і я би хотіла попросити пана Валерія розпочати. В чому ви особисто знаходили силу за ці 7 років після Майдану? Дякую. Власне, це значною мірою запитання, на яке я можу відповісти своїм есеєм. І я вбачаю 3 основні джерела сили і життєстійкості. Ну, власне, для кожної конкретної людини завжди є власне джерело сили, власне джерело життєстійкості. І це можуть бути близькі люди, це може бути своя справа, це може бути віра. А для нації в цілому, при тому, що наша нація тільки по суті формується, тільки виплавляється зараз, звичайно, на це питання дуже складніше. І я спробував знайти 3 джерела сили і життєстійкості, які, мені здається, є спільними для всіх нас. І в тому числі для мене. І коли я запитаю, що мені дає силу, то ці 3 джерела мені дають силу. Я би їх назвав минуле, теперішнє і майбутнє. Минуле, от ми якраз перед початком з паном Миколою згадували старий анекдот, який називається «Ми вижили, значить ми вийшли в фінал». Було багато різних народів на різних суміжних теренах, які не дійшли до цього часу. Незважаючи на те, що нам постійно говорили, що українську історію не можна читати без брому, але я певен, що будь-яку історію не можна читати без брому, так само як французьку, англійську, китайську, армянську, чи єврейську, чи грецьку. І власне те, що попри всі негаразди, попри всі спроби імперського тиску з різних боків, попри війни, попри революції, попри Голодомор, український народ вижив і отримав власну незалежну державу, це вже перше джерело сили. Ну, ми вийшли в фінал. Це дуже добре. Значить, раз ми вийшли в фінал, значить, щось у нас є таке, що дає нам силу. Друге важливе джерело – це теперішнє. Незважаючи на те, що ми були фактично уламком радянської феодальної імперії, ми знайшли в собі сили на те, щоб звернути з шляху, з колії, з тої колії, якою котяться пострадянські країни. Хтось із них зміг з цієї колії звернути ще на початку 90-х, як країни Балтії. А тоді здавалося, що вже хто покотився по цій колії пострадянській, ті вже по ній котитися і будуть, і врешті вона веде до Дня Свободи. Тут я якось хочеться згадати книгу «Шляху на свободу» Тімоти Снайдера, зараз дуже сильно читається, я всім, хто нас дивиться, раджу її взяти, тому що це історія нашого часу написана офіційним істориком. Українці знайшли в собі сили зійти з цієї накатаної вже такої колії і почати власну модернізацію. Модернізація, здається, в світі вже давно закінчилася, і всі вони відбулися давно, і країни розділилися, світ розділився на яку майну яковицю, словами старих радянських фантастів і тривоїзбрати Стругацьких. І ті, хто вже опинився в оковиці, ті вже не потрапили в яку майну. Але ні, ми показали, що ми можемо звернути з накатаного шляху оковиці і спрямувати до яку майну. Почалася українська модернізація, складна, повільна, суперечлива. Ми постійно вимушені під неї підкладати власні руки для того, щоб вона не завалилася. Сьогодні ввечері ми знову хочемо піти підкласти руки під неї, тому що верховенство права є основою побудови підзвітної держави. Але ми на цей шлях вступили. Він може займати 40 років, як людина від євреїв. Він може займати менше, більше. Є країни поруч з нами, які пройшли цей шлях набагато швидше. Якби ми повною мірою готові були отримати їхню підтримку і допомогу, то ми б також швидше пройшли, ніж мінімум. Ну, але ми на цей шлях вступили, і це означає, що рано чи пізно ми дійдемо до нашої мети. І третє, щоб вже завершити, джерело сили життєстійкості, як ми дивно, вже до майбутнього. Ми знаємо,
наша країна народжувала серце багато разів в історії, і ми, я впевнений, абсолютно здатні народити нові серце так само. І не бути просто джерелом там житницею Європи і джерелом робочої сили, а народжувати нові серце, тому що ми знаходимося на фронтірі, на краю системи завжди знаходяться нові серце. І коли зараз кажуть, що Європа свій серце потрошечку втрачає, бо не знає, куди рухатися, ми Європа, і ми цей сенс не втрачаємо, ми міцно за нього тримаємося, тому що він дає нам сили. І ми точно знаємо, можливо, немає тої ідеальної Європи, яку ми приймуємо, але ми точно знаємо, яку ідеальну Європу ми хочемо мати тут, на цих теренах. І я певен, що ми ще здивуємо світ, народивши нові сили, нові сенси, що запропонуємо в майбутньому. Адже те, що ми пропонуємо в майбутньому, є надзвичайно важливим, воно є тією надією, тією метою, яка дає сили. Отже, якщо коротко, то джерелом нашої сили є наше минуле, яке вивело нас на ту точку, де ми є, наше теперішнє, що дозволяє нам, дозволило нам зійти з накатаної колії, яку інші для нас проклали, і рухатися своїм шляхом. І наше майбутнє, якого ми не знаємо, але воно точно несе нам велику надію, бо там ми врешті покажемо, як казав один з моїх учнів, що Господь Бог задумав у вічності про нас. Пан Валерій познайомив нас з ідеєю свого есею, але ми до нього ще повернемося в нашому другому колі. Я хочу всіх повернути до першого спільного питання і зараз перекину цей наш м'яч до Мирослави. І теж хочу звернутися до цієї оптики останніх 7 років, коли ви натрапляли, як людина, яка постійно працює з інформацією, на такі новини, які, наприклад, ми всі дізналися сьогодні про Сергія Стерненка. Вчора, якщо я не помиляюся, він у вас був в ефірі на Суспільному, сьогодні ви читаєте такі новини. І я думаю, що за останні 7 років подібні відчуття ви переживали, напевно, досить часто в різних ситуаціях, новинах, які в нас були в нашому медіаполі. Що вам в такі моменти додавало сили і не давало вам відчуття розчарування, про яке дуже часто можуть говорити люди навколо? Ну, безперечно, у всіх у нас є моменти, коли ми втомлюємося і здається, що ми зневірюємося і втрачаємо сили. А я хочу сказати про те, що мені дає ніби сенс цього всього, що я бачу, розуміти сенс іти далі і боротися. Я хочу сказати, що оці останні 7 років, що я прожила, для мене, я от зараз слухала Валерія, я зрозуміла, що для мене це почалося 26-го, ця історія, 26 квітня 88-го року в парку Шевченка. Тоді, коли ми вперше підняли синьо-жовтий прапор в парку Шевченка, я не знаю, чи це вперше було в Києві піднято, я не знаю, може пан Микола знає, коли саме. Для мене це було вперше, що я стояла, і я відчула, що щось ніби лягло, торкнулося чола мого. А це, хлопці, величезний прапор синьо-жовтий звісили з парапету парку Шевченка. І відразу нас оточив ОМОН і почали людей, у яких були синьо-жовті стрічки, чи прапори, чи будь-яка символіка, ОМОНівці почали тягнути до таких пазиків, до пазиків. І я була одна з тих, хто стояв в такому красивому житньому вінку зі стрічками, і мене два ОМОНівці таких биків, які потягли під руками на колінах, я приїхала асфальтом, здерла всі ці коліна, і мене запхали в пазик разом з іншими арештованими. І я чомусь згадала цей образ, це для мене це метафора. Ви не вірте, це був найщасливіший момент моєї юності, коли я була в пазіку з іншими арештованими, з цими кривавими колінами, а народ розкачував пазік. І коли вони так розкачували, що ми всі падали з одного вікна на інше, але я відчувала колосальне, бо я розуміла, що розкачують ці люди, які качають пазік. І я розуміла колосальну свою відповідальність перед цими людьми. Я раділа і була щаслива, що я можу бути всередині цього. І це відчуття, воно через всі майдани зі мною. Бо це третій вже майдан був 14-го року, тому що я спочатку мій був майдан 90-го року, так, потім 14-го і потім
Потім 4-го, так, помаранчева революція. Я не знаю, як це описати. Це, очевидно, можна описати як такий спільний етос, чи відчуття спільної справи і рою, так? Де ти, тільки просто розумієш, що ти якийсь піксель у цій загальній картині історії, і для тебе важливо, от в цей момент, коли пазік розкачує, тобі важливо не напартачити, так? І це той дух, так? От, наприклад, те саме вчора відчувалось, коли Сергій був у нас в ефірі на «Зворотну відбіку». Це той дух, коли ти розумієш якусь спільну між людьми щось стається, починається якась спільна робота колосальна, коли все, що ти ніби хотів би зробити, ти бачиш, що навколо тебе все це робиться, так, і все це стається. Одні вже тягнуть і роблять якийсь чай, гріють якісь казани, інші дають інтерв'ю Reuters, інші перекладають тексти, інші роблять якісь сюжети, треті будують барикади. І ось це відчуття, воно для мене якийсь має колосальний сенс. І воно завжди протягом останніх 30 років мені дає сили. Якби мені хтось 26 квітня 88 року тоді в пазіку сказав, що пройде 30 років і ти будеш далі ходити із цими самими людьми, які качають цей пазік, далі сьогодні треба йти на Банкова, я їх там зустріну, так? Я би не повірила, що це такий довгий шлях. Але це шлях, так? І сенс, який дає мені сили, це, власне, оце відчуття спільної ідеї, так? Спільного шляху, де з'являється оця спільна колосальна якась енергія і віра велика. Ось що мене. Але я тут хочу уточнити, це відчуття ви маєте на майданах, але чи вистачає ситуацій, середовищ, яких ви можете це відчувати поміж такими великими революційними подіями? Я того конкретного згустку вистачає, щоб ти його носив собою скрізь. Скажімо, коли був перший Майдан, революція студентська на Граніті, так? Київ був повністю російськомовний, абсолютно. Я дитина з російськомовної школи, для мене це великий біль був, так? І я паралельно була в охороні цього периметру Майдану, і я була ніби обслуговуючий персонал, так? Ті люди, ті студенти, які не голодували, але там гріли воду, там якісь міняли воду в відрах, де стояли квіти, які приносили кияни і так далі. Я ходила, вчила англійську мову. Це школа над Майданом, там за готелем Москва тоді був. І ось тоді я вперше, коли в мене була ця стрічка чорна з охорони, я тоді вперше пішла на курси англійської мови, і я вперше заговорила українською на цих курсах, тому що вони були дуже снобські, ці курси, так? Я вперше заговорила українською, і я не боялася це зробити, тому що я знала, що за спиною в мене це є, так? Що внизу є моя країна. І для мене воно не зникає, так? Скажімо, для мене цей тил мій, так? Який полягає, власне, в цій ідеї спільної людей, воно для мене, скажімо, коли я сьогодні дізналася вирок Одеського приморського суду по Сергію Стерненко, для мене це не зникає, тому що я знаю, що це далі є, так? Оця спільність людей, які готові боротися за таку Україну, так? Українську проєвропейську державу. Це воно нікуди не дівається. Для мене це завжди є. Отак. Я сподіваюся, що наша аудиторія, яка сьогодні нас слухає, відчуває силу тих розмов і виступів, які сьогодні звучатимуть. І я вам щиро хочу сказати, що таке ж саме відчуття є і від самої цієї книги, коли її перечитуєш історії, які там зібрані, відповіді на питання, що дає силу і оце відчуття сенсу, про яке говорила Мирослава. Це дуже мотивує в тих ситуаціях, коли вам теж здається, що вашого згустка енергії вам раптом не вистачає. Від цієї книжки можна підзарядитися сповна. Пане Миколе, хочу перейти до вас з цим самим нашим першим спільним запитанням.
Завжди, коли ми всередині ПЕН маємо якісь емоційні обговорення, ви та людина, яка на це все так досить мудро дивиться, з поглядом людини, яка багато всього бачила так на своєму шляху, має великий досвід, і ви цим ніби говорите, що багато речей вже повторювалися, ми з ними стикалися. І коли ви дивитеся на дистанцію цих останніх 7 років, як ви їх для себе проживали, відчували, і що вам давало сили в ті моменти, коли вам здавалося, що ви, от як уже сказала Мирослава, знову і знову стоїте ніби на тому ж самому Майдані, в оточенні тих самих людей, і цей шлях і досі ще не завершений? Ну, я не впевнений, що це аж така велика мудрість, те про що ви сказали, тому що дехто може бажати назвати це цинізмом просто, так, коли ти кажеш, ну все вже було і нічого нового під сонцем і так далі. Очевидно, що вік дає певне якесь розуміння, таке трошки віддалене і масштабніше. Ну, але я тут не найстарший в товаристві, я думаю, що Леонід Фінберг ще мудріший в цьому сенсі, ще багатший. Я, чесно кажучи, от, відповідаючи на запитання, оце, що дасть нам силу, я трохи вагався, бо з одного боку питання ніби дуже очевидне для людей, які вірують. Для віруючої людини це абсолютно все зрозуміло. Звичайно, віра. Віра дає силу. Так, от людина вірить в Бога в різних інкарнаціях і має силу. Але що сказати атеїстові? Ну, чи там агностику, як я, бо я іноді себе називаю атеїстом, але це коли мене вже дуже дістають оці лицеміри, які хрестять лоба, ну, серед політиків особливо багато, я тоді так трошки зі злості конфронтаційно кажу, що я атеїст. Насправді я агностик. І от розумієте, тут відповісти на це питання, що дає силу, набагато складніше. Якщо так деконструювати людську поведінку, то ну, очевидно, можна сказати, що так. Ми, навіть якщо ми агностики, навіть якщо ми там не маємо цієї віри глибокої, ми все одно намагаємося поводитися так, ніби Бог існує. Це, я не знаю, в кого я це вичитав, але я це давно вже дуже вичитав, і я справді намагаюся так жити. Не вірити в Бога, я можу не вірити в Бога, але жити так, ніби він є. Тобто це ну, за кантом так, мати той моральний закон в собі. І відповідно до нього поводитися. Але він регулює поведінку, але він не дає відповіді на власне на ці джерела сили. І от аналізуючи ці джерела, я, ну принаймні в есеї, намагався дати відповідь двоїсту. Я в першій частині кажу про почуття гідності, і в останній кажу про почуття солідарності. Тобто першу частину я будую на спогадах з свого шкільного дитинства. Друга така теоретична, де я говорю про потребу соціального капіталу. А третя, власне, це ілюстрація з кінофільму, яка говорить про потребу солідарності. От два почуття, дві емоції фундаментальні – солідарність і гідність. Солідарність, очевидно, вона можлива без віри. Тобто солідарність, в принципі, це племінне почуття. Це приязнь до родини, до друзів, до близьких і до якоїсь ширшої спільноти, якою, зрештою, є нація. Це теж така велика родина, тобто тут теж може бути солідарність. Тобто пояснити солідарність можна без віри, без категорії віри. А от гідність – це вже набагато складніше, тому що вона не виводиться, вона потребує якихось складніших пояснень. Гідність дає силу, безумовно. Але яким чином це обґрунтувати, не апелюючи до категорії віри? Бо якщо людина віруюча, очевидно, гідність людина є уособленням Бога, вона є так от, ну, втіленням, так, віддзеркаленням. І тут зрозуміло. А от без цього яким чином? І знову ж таки, очевидно, треба повертатися, мабуть, до Канта і до цього морального закону. І я думаю, що от, маючи, пам'ятаючи про ці дві категорії, про солідарність і гідність, я думаю, що ми можемо будувати своє життя, вирулювати в дуже складних ситуаціях. І я думаю, що нам це більш-менш вдається. Ну, очевидно, не так вдається, як би хотілося, так? Бо ми вже 30 років борсаємося в якомусь такому дуже невидачному стані, але як дуже Валерій дуже слушно сказав, що могло бути набагато гірше, і ми маємо масу прикладів країн і народів, які перебувають в значно гіршій ситуації. Нам вдається потрапити, ну якщо не в фінал, то в півфінал. Так? Не з останньої революції, бо я її, ну, на превеликий жаль, ну так сталося, що я її провів в основному за кордоном, бо я тоді був у Відні, я відпрацьовував її, пишучи щодня і даючи інтерв'ю, і так мовити, я за рік опублікував понад 100 різних текстів різними мовами.
А от мій досвід революції, досвід Майдану був набагато давніший. Це був, власне, це була революція на граніті, коли студенти голодували, і якогось дня вересневого прийшла чутка, що влада готується Чутка була вірогідною. І ми тоді, це люди молодшого покоління, це в основному молоді письменники, журналісти, публічні люди, так, скажімо, ми вирішили туди піти просто, щоб, очевидно, ми не могли захистити, якщо йде багатотисячна юрба болінників, ніхто не може захистити. Це колосальна маса, яка змітає все на своєму шляху, як лавина. Але принаймні ми вірили, що наша присутність публічних людей якимось чином може спонукати організаторів відмовитися від цієї акції. Так? І от ми туди прийшли, нас було там, я не знаю, кільканадцять чи два десятки, може, людей. Ми сидимо, чекаємо, закінчився цей матч, от вони йдуть з Олімпійського стадіону з Європа, вони, знаєте, як вони завжди йдуть, скандуючи частівки ці свої футбольні, такими шеренгами, взявши попід руки, крокують, така досить потужна сила. І відчуття було справді моторошне. Я чесно зізнаюся, що ми нервово курили, сидячи на цьому граніті разом з студентами. І от, ви знаєте, відбувся тоді фантастичний момент, коли я раптом повірив, що все в нам вдасться. Ці молоді люди, вони порівнялися з Майданом. Вони вийшли на Майдан, по Хрещатику вони крокують, і вони раптом хтось з них вигукує популярне в ті часи гасло «Україні волю», і вони всі починають скандувати «Україні волю». Це вся багатотисячна юрба проходить повз Майдан, Хрещатиком, скандуючи «Україні волю». Я зрозумів, що все. Це був 90-й рік, я вже не мав жодного сумніву, що Україна буде незалежною, що все нам вдасться. Я досі вірю, що нам все вдасться. Дякую вам за цю історію. І я би хотіла перейти до Ірини Славінської. І коли я думаю теж про цю перспективу 7 років в твоїй біографії, вони були пов'язані з одного боку спочатку з громадським радіо, так теж становлення незалежних медіа в Україні, які дуже підсилилися якраз після Майдану в ці перші роки. І потім ти вже приходиш на Суспільне, на Радіокультура, і ти стаєш частиною непростої, але такої важливої реформи суспільного мовлення в Україні. І от з цієї позиції я неспроста говорю зараз про ці професійні речі, бо вони звучать в твоєму есеї, ми про це трішки пізніше поговоримо. З цієї позиції, як ти дивишся на ці 7 років, працюючи і далі в українських медіа, що тобі давало силу в ці часи? Якщо чесно, в 13-му році, ще до того, як почався Євромайдан, у мене був період, де ми розумілися. Я дуже розуміла, куди мені розумілися рухатися. І коли в червні 13-го року наша перша ще мініатюрна команда відновленого громадського радіо зібралася, я раптом знайшла дуже багато сенсу, але ще не весь сенс. А потім сталося декілька подій, які мені просто показали, ось же ж воно, що ж ти не бачиш? І що ж це було? Коли почалися розстріли на Майдані, це момент застав мене впертею, я монтувала подкасти колег, які робили записи. Я пам'ятаю, що я працювала в монтажу, щось там клеїла, і раптом спонтанно зайшла на новинний сайт. Я побачила перші повідомлення про те, що почалися постріли, а в Києві зупинили метро. Багатьох людей, ви знаєте, відпустили з роботи, багато хто пішки або там чи не добиралися додому. Нічого питатик прийшов пішки додому. І я пам'ятаю це стан якогось такого і шоку, і страху, і не ясно, що робити. Чи їхати на Майдан, чи сидіти вдома. А якщо не їхати і сидіти вдома, то хто ми такі? І десь в цей момент синхронно, ви знаєте, є цей розгляд журналістський, ти просто береш і їдеш в редакцію. У всіх незрозумілих ситуаціях треба їхати в редакцію. І ми приїхали в редакцію, по дорозі ми в машину напакували всяких дрітів, роутерів і т.д. Те саме зробили наші колеги, і ми в той день розпочали єдине, що ми могли зробити у світлі цих подій, наш перший онлайн-ефір СМІ зі своєї студії. Він тривав декілька годин, він був дуже нервовий, очевидно, тому що були такі дні, такі події, але він дав багато сили для того, щоб впоратися з цим усім. А потім було 26 лютого.
Я пам'ятаю цей день дуже добре. До нас приїхали наші друзі з Дніпра, і ми пішли на Інститутську, купили квіти і стояли на Інститутську, плакали біля фотографії Небесної Сотні. І тут приходять новини, що в Криму це все почалося. Я пам'ятаю цю емоцію, з одного боку дуже сумно, теж дуже страшно. І ми з подругою моєю Вікторією кажемо, навіть не дали нормально поплакати. Ми тільки сюди дійшли з квітами і знову почалося. І тут мені телефонують колеги, і ми почали наш перший спільний ефір на українському радіо. Це був перший і досі продовжується ця передача «Громадська хвиля», партнерський проект українського радіо, який є частиною суспільного мовлення і громадського радіо. 26 лютого це сталося. І для мене це була пряма відповідь на те, що десь мені, наприклад, силу. Можливість щось зробити таке, що дозволяє, як це правильно сказати, з одного боку, щось зробити, оце от do it yourself, та? Хоча б щось, хоча б роутер забери, підключи дроти і почни хоч якийсь ефір. І по-друге, для мене було дуже важливим розуміти, що радіо, громадське радіо, суспільне радіо, загалом медіа, з якими я будь-коли працювала, є місцем, як це можна назвати, місцем водопою, як у Рудьярда Кіплінга, де різні звірі можуть разом пити різну воду, і де різні звірі можуть разом про щось говорити. Або не разом, а окремо, але принаймні їхні голоси звучать. І я подумала, що можливість щось робити, бути точкою зборки, де люди можуть збиратися разом і давати голос та, тим, хто може говорити, ось це теж щось таке, що мене дуже сильно тримає. Ми більше теж поговоримо про ось цю професійну частину і джерела сили, які тобі дає професія в нашому другому колі. Але я думаю, те, про що ти сказала, так само є дуже близьким пану Леоніду. Він не працює з радіо, хоча часто там буває, але пан Леонід – це людина, яка видає книжки. Видає їх і протягом наших останніх 7 років, але насправді значно довше. І мені теж вас цікаво запитати з позиції цих непростих 7 років, коли, як Ірина щойно згадала, лавиною приходили все нові й нові новини, які нам треба було прийняти і навчитися жити в цій новій реальності. Як ви в цій реальності наших 7 останніх років продовжували видавати книжки і знаходили на це силу? Так вийшло, що і країна наша запізненням розвивається в середовищі інших країн, які давно отримали незалежність і свою більш-менш послідовну історію. І в якійсь мірі я теж можу про себе сказати, що, по суті, моє громадянське життя, моє осмислення себе як гуманітарія, як людина, яка чимало може, відбулося з великим запізненням. Як я кажу, в першій половині життя і в другій половині життя. В першій половині життя я працював інженером в різних ролях. Проте тепер ретро розумію, що це дало свої уроки, яких не мали багато з моїх друзів, гуманітаріїв, бо чомусь навчився я, цьому не навчалися вони. Так, свого часу я займався аналізом і проєктуванням ефективних систем. Міг проаналізувати, наскільки будь-яка система працює, наскільки ефективна, наскільки неефективна. Це окрема розмова, але це дуже потужний якийсь методологічний такий речаг, не знаю, що це. І це мені дуже багато дало. Так само я працював в будівництві і бачив, як будуються величезні об'єкти і як координується діяльність інших людей, і сотень, і тисяч людей. І тому на етапі, коли вже почалися свободи, коли почалася перебудова і за тим, я відчув собі сили як пружина, що я повинен зробити стільки, скільки міг би зробити, якщо першу половину життя мені не заважали, якщо б я міг займатися тим, чим міг. Я так думаю, що в силу особливостей характера виробилося таке відчуття, що не вірю в більшості тих песимістичних поглядів, які лунали навколо, особливо в середовищі інтелігенції. В якійсь мірі це було такою силою, я це можу, я це хочу і я це повинен зробити.
І тому в кожній ситуації я намагався аналізувати її не з точки зору стереотипів, яких було чимало, яких я знав, а з точки зору більш-менш, як на мою думку, адекватного знання. На той час я був вже добре ознайомлений і з історією Другої світової війни, і з історією Голокосту, і з дисидентським рухом, і знаючи, які трагедії, які пережили люди того, тих поколінь, яка сила була у тих людей, які виступили проти цього божевілля, чи попереднього, чи наступного, я розумів, що проблеми, які вирішують вже наші покоління, набагато більш легкі, як це не видається, ну, неадекватним. Воно правда було іншим. Коли я аналізував діяльність Василя Гросмана і думав, ну як він міг пережити, що практично всі його книги були заховані в ці КГБ-ські сейфи, по суті, ну, він був похований в своїй творчості, похований, а для нього це було найголовніше. І я розумів, що коли він описував в чорній книзі, яку писав разом з Еренбургом, жахіття Бабиного Яру чи трагедії в Бердичеві, це було незрівнянно з тим, що було після того. І так само, коли читав біографії там Стуса чи тих людей, які були поруч, я розумів, що це щось неймовірно, що мало які світові культури знають таких велетнів духа. І кожного разу це були для мене такі символи, такі знаки, які підказували, ти повинен працювати, попри все, щоб не відбулося, людина може досить багато зробити. І так як я вже починав не зовсім молодою людиною, то це надавало мені сили працювати, працювати всупереч обставинам і набирати певні кроки, певні сходи, і в тому числі видавничі діяльності. Ми всі починали з того, що не було української книги. Сьогодні заходимо в книгарню «Є» і бачимо, що іншої книги немає. Майже тотально українська книга. Ну, я розумію, що... Ну, але ж це перемога. І коли більшість моїх знайомих розповідають про поразки, я знаю ці поразки не менше їх. Але я знаю про перемоги. І я так можу наводити інші приклади. Так само було і під час Майдану. Я займався певний час експертними опитуваннями. І теж це надавало силу, бо була можливість сконцентрувати думку на тому, що дасть нам силу. От так, як і сформульовано в назві цієї книги. Ну, думаю, що це, ну, певне формування свого характеру, певне формування кола друзів і знайомих, з якими разом ми все робимо. І я думаю, що це велика сила. Пане Леоніде, я маю ще одне запитання вже конкретніше про нашу книжку, але просять наші слухачі, які, напевно, приєдналися з певним запізненням, просять ще раз нагадати, з ким ми сьогодні спілкуємося. Тож я перед другим колом ще раз хочу представити наших спікерів, які в нас сьогодні теж частково в масках, і це, звісно, теж впливає на впізнавання. Тож, ми сьогодні говоримо про книгу, збірку есеїв, я маю її дістати, яка називається «Що дасть нам силу?». Вона вийшла в видавництві «Духі Рітера». І ми спілкуємося з видавцем цієї книги Леонідом Фінбергом, який є головним редактором видавництва «Духі Рітера». З нами сьогодні Валерій Пекар, підприємець, громадський діяч, журналістка, продюсерка радіокультура Ірина Славінська, журналістка і телеведуча Мирослава Барчук і почесний президент українського ПЕН, публіцист, культуролог Микола Рябчук. Тож, якщо ви з нами, ми дуже радіємо тому, що ви до нас долучилися, і закликаємо вас залишати ваші запитання до наших учасників під трансляцією або на сторінці українського ПЕН, або на сторінці видавництва «Дух і літера». В нашому такому другому колі розмови я би хотіла, щоб ми більше, власне, поговорили про цю книгу, хоча
Все те, про що ми говорили вже на початку, воно дуже чітко передає дух цієї книги, я би так сказала, бо насправді вона теж складається з таких історій, з таких спогадів, і може бути для багатьох певним у чомусь зразком, прикладом чи мотивацією в різних історіях, в яких ми опиняємося. Пан Леніде, я, думаючи про те, що вас ще запитати, я пригадала, що минулого року ви стали лауреатом премії Вінценза і пригадала вашу прекрасну промову у Львові, яку ви побудували частково теж на цитатах з цієї книги. Це була, по суті, знаєте, така перша презентація цього видання, бо ви сказали про те, що ви цю книгу готуєте і що вона вас надихнула зібрати так багато різних думок авторів, які для цієї книжки написали. Але я запитаю не про це, а нагадаю вам вашу цитату. Бо спочатку ви нам сказали, що насправді з українською книгою все добре і є позитивні зрушення, але ви під час виступу тоді на церемонії сказали, що якщо в 40-мільйонній країні ми за рік продаємо до 500 примірників своїх найкращих книжок, то щось не так із нами. Що з нами не так, на вашу думку? З нами багато чого не так. І про це говорять з усіх телеканалів, в усіх інтернетах, в усіх газетах щоденно. Три вже закрили. Але ж мені б хотілося більше говорити про те, що у нас так. Тим не менше, я відповім на питання. Мені здається, що у нас є певний позитив, який дуже треба розвивати. Ми знаємо, як відбуваються протести в європейських країнах. Ми бачимо це божевілля спалення машин, деструкції всіх видів. Ми пам'ятаємо наш Майдан, який був дуже дисциплінованим, дуже солідарним. І ми чомусь дуже мало говоримо про це, наша перевага, що це наша та європейськість, про яку говорив пан Микола. І це наша цінність і суперцінність. І я певен, що це теж не випадково, що наш Майдан був такий. Інше. Ми маємо фантастичний дисидентський досвід, може, один з найбільших і найбільш моральних в світі. І теж герої цього періоду, вони б, звичайно, сказали, які ми там герої. Але ж це були люди якісь несамовитої волі, і моральності, безумовно. Мені здається, що нам не вистачає саме того, щоб ці цінності, ці форми солідарності ми розвивали. Цінність особистості. Ці люди, дисиденти, показали, що одна людина може дуже багато. Може багато, набагато більше, ніж сотні і тисячі тих, хто не вміє працювати і не є людина, яка відстоює рівність. Так само, я думаю, що у нас є чимало сьогодні проєктів, блискучих проєктів. От один з них ми назвали книжковий, перемогу нашу на якомусь тому змаганні світом видань книжок. Я нещодавно прочитав, що у нас по кількості назв минулого року ми видали більше, ніж словаки. Але ж вони мали, звичайно, їх менше. Але ж вони європейська країна, і ми досягли того, що видали більше книжок. Отже, йде мова про те, що у нас чимало є структур. Мене вражає кількість наших громадських організацій, які впливають, часто контролюють дуже багато аспектів нашого сьогоднішнього життя. Ми маємо сьогодні ситуацію, коли ми не можемо спиратися на владу. Ну, вона ніяка, як найм'якшу характеристику. І це нас відрізняє від інших країн сталої демократії, де громадянське суспільство співпрацює з владою. У нас на них надії практично немає сьогодні. Але ж наскільки важливість солідарності пен-клубу, видавництв, кінематографістів, які отримують там найкращі нагороди в світі сьогодні, про яких мало знаємо, радіокультура, чимало тих чи інших телеканалів, наших телеканалів. І таких структур
які контролюють дотримання прав людини. Я можу їх перелічувати і перелічувати, перелічувати. Мені здається, що нам не вистачає більшої солідарності і організованості цих структур і певної ціленаправленості їх дій. Хоча те, що робиться, несамовите. І це велика наша перемога. Я запитала ніби про негатив, але пан Леонід завжди уміє перевести на позитив і на ньому наголосити. І це теж дуже важливо. Якщо відштовхуватися від тієї теми, яку розпочав зараз пан Леонід, говорячи про солідарність, я би хотіла тепер перейти до пана Миколи і до вашого есею. Есей, який нагадує нам, що наша ось ця фокус-тема, що дасть нам силу, вона пов'язана насправді для нас не лише з Лесою Українкою, вона, очевидно, пов'язана і з Вацлавом Гавелом, з його силою безсилих, і цей знаменитий есей згадує, мені здається, половина наших авторів у цій книжці, тобто він дійсно знаковий і він мав значення для всіх наших авторів, коли вони намагалися для себе відповісти, що дає їм силу і що дає силу безсилим дуже часто. Ви також обрали як епіграф до свого есею Гавела, і мені здається, що ви також продовжуєте ніби ним розпочати думку про ось це значення об'єднань, взагалі громадських організацій в житті демократичної держави. Ви це пояснюєте, показуєте якісь важливі приклади, і мені дуже важливо це теж було прочитати в контексті і українського ПЕН, як громадського волонтерського об'єднання. І я хотіла вас запитати, якщо дивитися, от ми перед цим дивилися на 7 останніх років, якщо взагалі дивитися на ситуацію наших 30 років незалежності, наскільки в українців після тоталітарного минулого повернулася ось ця потреба і звичка до об'єднань і до солідарності з найнижчого рівня, навіть побутового, коли люди об'єднуються на своїх подвір'ях, в своїх будинках, і до вищого рівня, коли вони об'єднуються в якісь професійні спільноти чи навіть політичні, з якими в нас теж є великі складнощі, коли мова про певне об'єднання між ними. Наскільки ця ситуація з роки незалежності змінилась, на ваш погляд? Тут я мусив би, на відміну від Леоніда, почати з, власне, з негативу. Хоч ви мене підводите до позитивних цих висновків. А для початку скажу негативну річ. У нас насправді досить, поки що досить низький рівень самоорганізації. І статистика показує, що в принципі українці, ну не тільки українці, але й східноєвропейці, дуже погано об'єднується. Якщо говорити про участь в різних громадських організаціях, то, в принципі, відсоток невеликий. У нас десь, ну, 5-6% людей, які дійсно активно ангажовані в ті чи ті структури. Але, власне, ну, але так, треба ж, звичайно, діалекти якимось чином вибудувати. Отже, я, по-перше, вважаю, що ну, наші алюзії до Гавела були неминучими, вони закладені вже в самій назві, в самих словах Лесі Українки. Тобто, що дасть нам силу, ну, відразу викликає алюзію до знаменитого есею Вацлава Гавела, так, сила безсилих. Тобто тут якби відповідь відразу запрошується само собою, і Гавел дає цю відповідь. Так він показує, що люди безсилі в тоталітарній державі. Тоталітарна держава їх розчавлює, розмазує, але силу вони черпають з, власне, з гідності, так, з здатності опиратися. Ну і те, що я казав, солідарність. Так вони відчувають солідарність один до одного. Те, що Солженіцин назвав житні повжи. Так, Гавел це оформив набагато, на мій погляд, краще, зграбніше, так от, елегантніше. Як письменник, але в формі ідея десь більш-менш така була. І в цьому сенсі, звичайно, що ми ну, вчимося, поки що ми так от, в школі, я не знаю, в якому класі, але проходимо ці всі уроки солідарності і уроки захисту гідності нашої, ну, власної і спільної, колективної, і національної, зрештою, так, це теж дуже важливо. Так от, я думаю, що що ми маємо ще, звичайно, багато різних речей здійснити в цьому плані, але українці, звичайно, мають, як мені здається, непогану традицію на тлі, ну, на тлі сусідів. Я завжди, ну це не моя ідея, це ідея, яку дуже отстоює і випромовує професор Шпурлюк, і зрештою наш спільний колега Ярослав Грицак дуже часто повторює цю тезу про те, що
Головна відмінність між Україною і Росією, українцями і росіянами, полягає не там, в мові, культурі і так далі, а насамперед в політичній культурі, політичній традиції. Українці мали те, чого, і це, зрештою, відчувається дуже по сьогоднішній Україні і Росії, українці мали, власне, цю традицію плюралізму, традицію підконтрольності певної влади, чи підзвітності влади. Влада не була абсолютною, грубо кажучи. Ну, Річ Посполита, якщо ми порівнюємо Річ Посполиту і Московію, ми успадкували цю традицію Речі Посполитої. Це була, очевидно, це була шляхетська демократія, це була досить хаотична демократія, яка не мала сучасного розуміння верховенства права. Його, до речі, досі немає в Україні. Так? Тобто ця традиція Речі Посполитої діє до сьогодні. Але була оця демократія, була ця відчуття, свобода була цінністю. Це дуже важливо. І я думаю, що це те, що відрізняє Україну, фундаментально відрізняє від східного сусіда. Влада ніколи не була абсолютною. Людина мала певну автономію. І я думаю, що ця автономія, вона, безумовно, вона є частиною політичної культури українців. І звідси ця здатність організовуватися. Звідси, власне, ці всі наші майдани, тому що українці організовуються, чинять опір солідарно. І в цьому сенсі я, в принципі, вважаю, що ми є європейським народом саме тому, що є оця традиція, є ця здатність до самоорганізації, є здатність до будування цих клітинок, цих мікроструктур. І все, я намагався це простежити теж так, якби від мікрорівня, починаючи від нашого спонтанного опору насильству в класі, коли хамуватий фізрук ображає учня, і весь клас повстає проти цього дружно і чинить фізичний опір, і чинить солідарний моральний опір, тому що апелює до дирекції і так далі, повстає. І в третю частину я ілюструю, так мовити, подібну ситуацію в метро, в американському нью-йоркському метро. Це теж ситуація, з якою ми стикаємося щодня, коли люди не здатні. Людей багато, але вони піддаються силі, грубій силі якихось одного-двох просто бандитів, хоча разом солідарно могли би їх скрутити, подолати і так далі. Нас багато, але ми не наважуємося об'єднатися для того, щоб протистояти якимось дрібним бандюкам. Ну, в епоху Януковича це було дуже, дуже очевидно. Так? Невеличка група якихось ракетирів захоплює цілу державу і крутить цією державою як хоче. Ну, але це кінчилося, слава Богу. Тобто все-таки українці зуміли протистояти цим власне сомалійським піратам, умовно кажучи. І це дуже важливо. Це, до речі, я в одній з колонок наводив цей приклад, згадуючи сомалійських піратів. Я десь вичитав і обіграв цей сюжет з якимсь американським кораблем, теж пасажирським, який його теж намагалися захопити. Але він, на відміну від усіх інших, він вчинив опір. От ці американці своїм кораблем, вони не піддалися цим піратам, а вони взяли там повний хід, почали там відбиватися, відстрілюватися, і вони не капітулювали, вони вирвалися з цього оточення. Це американська традиція. Вони звикли боротися до кінця. Вся їхня культура побудована на тому, що yes, I can, ми можемо це зробити. І от в них трошки інше. Це дуже добра традиція. І нам є, що повчитися. В цьому сенсі ми намагаємося бути західними, ми стаємо західними, а західні люди – це все-таки люди, які покладаються на себе, на власні сили, намагаються боротися і намагаються співпрацювати. Це теж дуже важливо. Не самому боротися, але шукати контактів, будувати структури і промувати свою агенду. Я дуже хочу з цією темою, яку ви розпочали обговорювати, прийти до пана Валерія, але перед тим я хочу нагадати нашим слухачам, що ви можете ставити нам свої запитання під трансляцією, яку ви дивитесь або на сторінці українського ПЕН, або видавництва «Духі літера». І я буду нашим сьогоднішнім спікерам і спікеркам ставити ці запитання, проситиму відповідати на них коротко, щоб ми встигли все обговорити. І от, пане Миколо, вам запитання від Богдана Нагайла. Теж попрошу відповісти коротко, що не так з українцями, якщо вони не можуть піднятися на такі висоти героїзму та жертовності 90-й, 2005-й, 14-й роки в ім'я найвищих ідеалів, а потім терпіти те, що вся їх віра та героїзм викрадаються та зраджуються. Що не так з українцями? Схоже, запитання вже звучало в нас на початку, але от пан Богдан просить відповісти. Тут важко узагальнювати, бо українці, звичайно, дуже різні, і з кимось так, з кимось не так. Це треба насамперед пам'ятати, що
це, мабуть, когось стосується, когось не стосується. Але, звичайно, якщо ми говоримо про суспільство в цілому, поки що враження таке, що українці здатні на якусь моментальну реакцію, на моментальну акцію. Власне, коли ображено це почуття гідності, бо, в принципі, всі наші революції були пов'язані насамперед там, не з хлібом чи там, зарплатами і так далі, а саме з ображеною гідністю, з почуттям несправедливості. І тут все це дуже добре спрацьовує. І спрацьовує ця солідарність, коли люди об'єднуються і повстають. Але, очевидно, немає поки що досвіду скоординованої, системної, повсякденної, нудної, марудної праці. Нема досвіду цієї органічної роботи, яку, в принципі, ну, західні народи опановували дуже довго, від середньовіччя, треба сказати. В нас було це, ця стихійність завжди була, переважала, починаючи від козаччини, коли та, от зібралися, провели якусь там чорну раду чи не чорну раду, повстали, порізали, порубали панів, значить, відновили своє почуття справедливості, але як далі будувати, що далі робити, чи союз з турками укладати, чи з Москвою, чи повертатися до Варшави, якось ніхто не міг чітко визначитися і вирішити. У нас ну, є, на жаль, це брак системності, брак цієї нудної, такої марудної щоденної роботи, бажання це робити, і вміння це робити. Поки що цього не вистачає, ну, але ж ми вчимося. Я, в принципі, бачу, що кожен новий досвід, він є краще. Яка цікава в нас тенденція сьогодні на розмові, що навіть коли запитують, от що не так з українцями, ми все одно виходимо на позитив. Це дуже гарно характеризує нашу сьогоднішню розмову. Пане Валерію, ви вже згадали про свій есей. На початку ви говорили, що він має дійсно таку дуже чітку структуру. Ви пишете про силу нашого минулого, про силу нашого нинішнього часу, про силу майбутнього. І я тепер, продовжуючи те, про що говорив пан Микола, хотіла б, щоб ми зосередилися на теперішньому, про яке ви пишете. І ви говорите про те, що наша сила в нашому сьогоднішньому житті в тому, що українці розпочали і продовжують ось цей шлях модернізації. Так, можливо, з уповільненнями, з якимись складнощами і проблемами, але вони з цього шляху не сходять. І ці зміни провадить певна активна, критична маса українців. Ви там наводите дуже цікаву думку, над якою гарно було би всім нам поміркувати про те, власне, як ці українці виникали протягом років незалежності, що на них впливало, на когось вплинув Майдан, на когось вплинула війна, на когось могли впливати якісь політики. Мене зачепило, що на когось могла вплинути українська рок-музика, і я відразу згадала про наші, напевно, зірини 90-ті, територію А, і те, що для нас дійсно зробила українська музика в ті роки. Але моє запитання до вас стосується, власне, ось тієї критичної маси, про яку ви пишете. Наскільки, за вашим відчуттям, це дійсно велика кількість людей? І чи достатньо їх на цьому етапі нашої модернізації для того, щоб ці зміни продовжувати і попри всі складнощі, проблеми, які в нас постійно виникають, все-таки рухатися далі і переходити до нашої наступної сили, яка є в нашому майбутньому? Дякую за таке чудове запитання. Власне, в світі на сьогоднішній день десь приблизно 190 країн, і модернізацію так чи інакше успішно здійснили десь приблизно 37-38, десь може так. Коли рахувати в відсотках, то це буде десь 25%. Саме тому свого часу Ярослав Грицак написав свою знамениту книгу есею «26%», питаючи, чи не можемо ми, українці, стати 26%. Я певен, що так. Це означає, що якщо це 190, не більше 40, хай буде так. Пройшли все це, 150 не пройшли. Це значить, що 150 країн так чи інакше знаходяться ще середньовіччя. Модерна від не настав, хоча наче на то дарі 2021 рік. А є ще такі країни, які загалом ще вархаються живуть. Є такі, які рухаються по осі часу в зворотній бік, і один з них є, на жаль, нашим сусідом агресивним. Але коли починається модернізація? Чому з тих 150 країн, які хотіли би, напевно, що так само цю модернізацію провести, а модернізація включає в себе все. І правосуддя, і добробут, і відповідне рятування, і всі інші хороші речі, які ми звикли для себе позначати такою маленьким рефсом євро, тому що у нас євро це під боком, це приклад модернізації у нас під боком. Вже згадуючи того самого пана Грицака, хочу сказати, що хочу згадати його слова про те, що для нас модернізація – це завжди вестернізація, а я продовжую – європеїзація, по суті, євроінтеграція.
У нас все хороше за словом євро. І чому ж з тих 150 країн лише може десяток чи півтора насправді мають шанси на цю модернізацію? І Україна серед перших. Саме тому, що це є критична маса. Мусить бути критична маса, активна меншість, яка визначає напрямок, і ця критична маса у нас є. Я би сказав, що формула нашого часу, от те, що німецькою мовою називається Zeitgeist, такий дух часу, він виражається простою формулою. Активна меншість визначає напрямок, пасивна більшість визначає темп. Оця невеличка активна меншість, а це 15-20% українців, визначає напрямок, і напрямок визначено. А темп, яким ми рухаємося, визначає та пасивна більшість. Це може бути дуже неприємна формула, тому що як це меншість може потягнути за собою цю більшість і, власне, тягне за собою. З іншого боку, вона дає шлях, а куди ж нам рухатися, тому що достатньо просто кожному з нас, кожній з нас, цієї активної меншості взяти когось за руку з того боку, перевести на наш бік, і нас стане в два рази більше. Звичайно, що це просто сказати важко зробити, але... І от ми знаходимося в такій ситуації, коли у нас є критична маса достатня для початку змін і, як я вірю, незворотніх змін, але недостатня для їх успішного завершення. От таку халепу ми потрапили. Це означає, що ми не переходимо, ми в тому самому шляху з нашого власного діла до нашої власної обіцяної землі. Як ця критична маса склалася? Вона склалася дуже різними шляхами. Для когось це український рок, для когось це дисидентський рух, для когось це комсомол, для когось це, скажімо, дикий бізнес початку 90-х. Це дуже різні історії, дуже різні люди. В основі життя всіх їх лежить, що їх всіх об'єднує, відповідальність за власне життя. Ця ініціація, цей перехід до відповідальності за власне життя, він притаманний дійсно меншості на сьогоднішній день. І різними шляхами люди до цього прийшли. Хтось прийшов до цього лише тоді, коли 14-го року пішов добровольцем на фронт. Хтось прийшов до того в 1990-му, коли вийшов на Майдан, а хтось вийшов на Майдан 1 грудня, чи коли там було 2013-го. Знаходимо саме цей рух, він дає нам силу, напрямок, відчуття, що ми кудись йдемо. І я певен, що в світі є принаймні пару десятків країн, які зараз дивляться на нас з надією, тому що пройдений нами шлях дає їм силу. Так само, як ми свого часу дивилися на інші країни, сьогодні багато згадували вже Ракова Славакавала, я хотів би згадати давнє гасло, яке написано на національному гербі Чеської Республіки, там написано «Правда звитєже», «Звитєзе», «Правда переможе». Це те, у що вірять чехи, незважаючи на те, що там можуть бути дуже різні в них свої власні політичні історії, але з давніх давен вони вірять, що правда переможе, і це дає їм силу. І я думаю, що українські поети, пророки так само дали достатньо багато таких фраз, які варто було б написати десь в різних місцях на українських теренах для того, щоб люди дивилися туди, і це давало їм силу. Я би ще хотів сказати про те, що от, власне, свого часу в багатьох книжках західних дослідників можна було побачити фразу про те, що Україна як такою не може бути, тому що вона знаходиться на фронтірі, вона знаходиться на кордоні, на розлам геополітичних плит, розлам цивілізації, на краю і так далі, і так далі. Мені тут згадується старий студентський жарт, що Джміль не може літати за законами аеродинаміки, він про це не знає, тому літає. То, що Україна існує, хоча вона не може існувати за теоретичними якимись принципами, це проблема тих теоретиків, а не наша проблема. Бо ми можемо вийти на вулицю, подивитися, що Україна існує. А тут навіть можна не виходити з цієї кімнати, для того, щоб подивитися, що вона існує, тримаючи в руках таку книжку. Саме тому ми, порушуючи ці правила своїм основанням, ми, як той студент, який не знає, що задача немає, що задача, яка написав професор на дошці, ще одна літова історія, немає розв'язання, вдома її розв'язує і приносить, за це можна було б давати логічну математичну премію. На завершення хочу сказати, хочу все-таки взяти естафету у пана Миколи і сказати, що не так з українцями. Дуже коротко. Українці демонструють абсолютно дива героїзму, працевлюбності, енергійності, ефективності. Але через
саме те, що потрібно нам для того, щоб завершити успішно наш шлях нашого діяльності. І нам про це постійно нагадують. Нам про це відверто каже Захід. От буквально пару днів тому було звернення американської дипломатки, де прямим текстом сказано: українці, будь ласка, будуйте інституцію. Тому що тоді ви зможете стати суб'єктом разом з нами міжнародної політики і бути одним із тих союзників, які разом долають гідру. А якщо ви не зможете будувати, то ви станете просто суб'єктом. Ну там це прямо не сказано, але звучить такий мотив. І мені дуже прикро, що останні роки у нас є роками незбирання каміння, розкидування каміння. Не роками будівництва інституції, а роками деградації інституції. Це саме те, що є сьогодні головним для України. Я тому щиро помиляюся перед тими людьми, які сьогодні продовжують будувати інституції в майже безнадійних ситуаціях, або тримають якимось чином докупи інституції, просто вже розвалюються, одними руками тримають. Я вірю, що настане знову інший час, коли ми будемо збирати каміння, коли ми будемо будувати інституції, тому що без модерної української держави неможливо модерна українська нація. Пан Валерій згадав про будування інституцій, і ми якраз зараз ще з Іриною і Мирославою поговоримо, наприклад, про будівництво суспільного, теж непростий шлях, який суспільне мовлення проходить в Україні. Іро, я вже згадувала, що ти в своєму есеї багато пишеш, власне, і про професію, ти пишеш про радіо, ти розпочинаєш свою історію з нього і завершуєш. Але у тебе я знайшла тут одну цитату, про яку я хотіла початок її згадати. Ти пишеш про те, що багато моїх колег говорять про розчарування професією. Дійсно, бувають дні, коли не ясно, з ким ти розмовляєш, коли видається, що співрозмовника немає. І я дуже хотіла тебе якраз сьогодні запитати про твоє відчуття в професії, так, в журналістиці. Бо насправді ми всі є постійно свідками того, як люди якраз цієї професії йдуть. Вони переходять в якісь інші царини, вони відкрито говорять, що журналістики в Україні не існує, незалежних медіа немає, і просто йдуть в бізнес, викладання, в багато-багато інших напрямків. Що тобі дає силу, працюючи теж на державному, суспільному мовленні, правильно було сказати, що тобі дає силу залишатися в твоїй професії? Я слухала Валерія і подумала, що, можливо, кілька днів тому, як будівельний комбінезон зняла з цементу в трусила і прийшла сюди спілкуватися. У мене є декілька історій. Коли у мене з'явилася перша стипендія на першому курсі, я поїхала на книжковий ринок Петрівка, нині звичайно, і знайшла там два кіоски, де продавали українські книжки. Я їх пам'ятаю, де вони розташовані, бо витрачала там свою стипендію весь час. І коли я однокурсникам комусь із однокурсників, не всі були такої думки, наступного дня вихвалялася, що я купила собі щось нове, мене запитали, що українською щось пише. А потім інші люди запитали, що українською щось видає. А на четвертому курсі я познайомилася з Леонідом Фінбергом, першим моїм знайомим українським видавцем. Бачила ці шафи, наповнені виданими в Україні книжками. І у мене і так не було сумнівів, що щось видають і пишуть, і читають, але я просто наочно побачила, що схема робоча. І ці люди, які ставляться такого роду запитання, вони просто недостатньо обізнані. І саме цю думку я декілька разів повторюю в своєму есеї «Що дасть нам силу». Він через це, можливо, трошки злобний вийшов, бо я там кілька разів повторюю, що не потрібно всіх слухати. Не до цих думок треба дослухатися. І це те, що дає мені силу в цих окремих моментах розпуки, коли здається, що співрозмовника немає, іноді можна сказати собі і ок. Все окей, тому що можна натомість говорити про важливі речі з тими людьми, які готові їх слухати. Коли я почала працювати на радіо «Культура», я пригадую, що окремі люди дивувалися радіо, це ще дещо актуально, це 2018 рік. І я знову подумала, що ці люди, напевно, не все розуміють до кінця. І станом на сьогодні, коли я знаю, як, наприклад, називається вся сім'я Суспільного, як багато людей і глядачів, і слухачів у нашій команді, і які успіхи з'явилися, це щось таке, що дає силу. Але крім успіхів, у мене є історія із есею, яку я перекажу, бо вже про неї згадувала. Прийшов мені якось лист від нашого слухача, котрий почув, мені здається, це була радіодрама про Голокост, і він був дещо обурений тим, що така страшна радіопередача
звучало в ефірі, було нашому слухачеві моторошно слухати, і він бентежиться, що діти можуть почути радіодраму про Голокост. А я подумала, це ж прекрасно. Чому? Тому що такого роду можливо це точка зустрічі кількох поколінь. І слухач, якому моторошно це слухати, може поговорити зі своїм онуком або своїм сином або іншими родичами про те, чому саме це моторошно. І так наводжується момент діалогу. Навіть там, де не все зрозуміло, можна про це поговорити. І це теж те, що може дуже добре давати силу. І закінчу я цитатою, вибачте, з прекрасного фільму «Вбити діла» Квентіна Тарантіно. Хто його дивився, пам'ятає момент, коли Ума Турман вже в труні, і її вже висипали землею. І, здається, виходу немає. Але вона згадує наступного мудрого майстра, який вчив її розбивати кулаком стіною. Починає, значить, стукати в труну. І через декілька хвилин зерпа, як зомбі, з'являється над землею. І мені здається, що це відповідь на те, що треба робити. Не слухати дурниць, робити своє і бити в ту саму точку, поки ця труна не розб'ється. Я нагадаю, що ми говоримо ще близько 15 хвилин, тож у вас є можливість поставити запитання нашим спікерам під трансляцію, яку ви дивитеся. І я адресую якраз до Ірини ще одне запитання. Воно прийшло від Костянтина Сігова і буде логічно його зараз зачитати. Силу дає ваш змістовний діалог, він змінює зміст слів. Саме завдяки такій розмові, наприклад, неможливо далі мовлення через Фейсбук або радіо називати брехунець. Але якими будуть ваші креативні ідеї для того, щоб відповісти на виклик про мізерні наклади найкращих книжок і про наближення такої важливої книги до сили вселенної читачів України? Яким буде ваш перформативний прогноз бути інтелектуальному бестселеру чи не бути? Ірина – багаторічна кураторка авторських програм на книжковому арсеналі, тож я тобі адресую це запитання, чи з'являтимуться в Україні надалі інтелектуальні бестселери, чи ні? Ну, очевидно, з'являтимуться. У нас немає шансів, щоб не з'являлися. У нас навколо, навіть навколо мене, так багато людей здатних і тих, які вже написали неймовірні тексти. Я розумію, про що запитує пан Костянтин, про потребу популяризувати і поширювати більше інформації про те, що є. Це не просто, не тому, що люди не хочуть читати, а тому, що навколо всього дуже багато. У мене момент, 2 роки тому я була на одній подібній дискусії з одним із керівників Берлінського музею історії Голокосту, і ми з ним говорили про те, що сьогодні музеї і медіа зустрічаються з однаковим викликом. Ми всі боремося за увагу аудиторії. У людей є Facebook, там, Twitter, Instagram, TikTok, Clubhouse вже це недавно з'явився. А до пари ще традиційні поворові медіа, онлайн-медіа, радіо, телебачення, книжки. І виходить, що увага в людини є на певний шматок часу і потрібно якось її розділити. І у нас всіх є надзадача зрозуміти, що ми в одному човні і умовно книжка і радіо або інші відповідальні книжки і суспільне загалом – це щось таке, що може працювати в парі за оцей шматок уваги. І саме тому на Радіо Культура такою важливою частиною наших передач є формат аудіокнижки і, наприклад, радіодрами. Так? Цей формат дозволяє оживити нібито нецікаві, скажімо, в лапках тексти і трохи наблизити їх до читача в хорошому сенсі цього слова. Так? Не йдеться там про якісь попсові страшні ось речі, там, примітивізацію і т.д. Але дійсно є речі, які потрібно вчитися перекладати з мови дуже складної на мову трошки простішу. І от десь в цьому процесі можуть відбутися дуже важливі кроки, наближення класного культурного продукту до його споживача. Дякую, Іро. І я би хотіла те запитання, яке я перед цим ставила Ірині, поставити також і Мирославі. Мирославо, що дає вам силу залишатися в журналістській професії? Стільки років, попри всі складнощі, з якими ви стикалися, попри з тими проблемами, з якими може стикатися людина, яка приходить на українське телебачення, що всі ці роки дає вам силу не сходити з цього шляху? Недавно під анонсом нашої програми нам з Павлом Казаріним, моїм співведучим, написали, вам пора вже сходити з ефіру і дати молодим ведучим вести програму. Я сказала, недавно. І правильно. Дає силу, якось я ніколи не думаю про те, що мені дає силу вести програми мої чи лишатися в професії. Я ніколи не ставлю так собі запитання. Я в професії, по-перше, тому що я страшенно люблю свою професію.
А як казала моя мама, каже, я не розумію, за що мені платять гроші. Я таке задоволення отримав від професії, що платять гроші. Отже, я дуже люблю свою професію. Для мене важливо, я лечу на крилах додому, якщо мені вдається зробити якийсь хороший ефір чи хорошу програму. Донести до мільйонів людей, які нас побачать, якусь добру аналітику, якусь культурну інформацію, якусь, та врешті те, що ми зараз робимо на Суспільному, це єдине, як на мене, збалансоване, нормальне, пристойне ток-шоу. І мене це дуже мотивує, тому що я не думаю щоразу, коли я виходжу в ефір, я не думаю щоразу, що це моя місія, чи там, чи це мій якийсь особливий проєкт. Мені просто подобається, приємно робити те, що я роблю. Я відчуваю дуже великі моральні якісь муки іноді, коли ситуація в країні політична вже досягає такої точки, так? Це переважно це стається перед цими повстаннями і революціями. Коли вже ситуація тільки себе вичерпує, що ти бачиш, що вже все порожнє, все є брехнею, все є поза моральними етичними рамками. І ось так зі мною було в 2003 році, і таке саме у мене було відчуття 2013 року, коли всі, хто приходив до тебе в ефір, всі з різних таборів, так, ти відчував тільки просто цинічні технології і більше нічого. Тобто ти відчуваєш прихід кризи. Коли надходить криза, ти це відчуваєш, тобі тяжко починає бути в ефірі. І з іншого боку, я дуже рідко себе запитую, просто мені дуже добре в цій професії, я ніколи не думала піти з професії, ніколи не думала, що мене мотивує чи що дає мені силу. Мені моя професія дає силу насправді. До речі, в своєму есеї ви не пишете про професію, але я би дуже хотіла згадати про один з аспектів нашого тексту, бо потім я би це питання хотіла поставити всім нашим учасникам. Те, що для мене дуже важливо, і я думаю, що взагалі для ПЕН як організації, що ви у своєму есеї говорите про людей старшого покоління, які для вас були і лишаються зразком такої особливої сили духу, певним зірцем і прикладом. І це те, власне, що я дуже ціную в різних ваших виступах, текстах, коли ви говорите про наших старших, і говорити про ось цю важливість пам'яті про покоління, які були перед нами. І в цьому есеї ви згадуєте Євгена Сверстюка, ви згадуєте людей з його покоління, ви згадуєте Василя Стуса. Як вам здається, чи є однією з причин різних наших сьогоднішніх проблем на ось тому шляху модернізації, про який згадував пан Валерій, те, що ми не дуже добре знаємо тих, хто був перед нами, не пам'ятаємо їх і не пам'ятаємо про різні їхні заповіді, уроки і приклад постави, який вони нам усім передали. Я думаю, що в нас є взагалі проблема, теж кажу дещо негативно, в нас є взагалі проблема з тим, щоб цінувати вчинки людей. Мені здається, що ми дуже легко переступаємо через вчинки людей, чи через людські жертви, чи через пориви. Ми розуміємо, ми не будемо аналізувати цінності виживання, історії, історичні травми. Я це все розумію, причини можна зрозуміти, але ця проблема величезна є. Мені пощастило знати особисто Євгена Сверстюка, мені пощастило говорити ще давніше із Семеном Глузманом, він розповідав про свій досвід, як перших днів арешту, своїх сумнівів. Мені пощастило знати Йосипа Зісельса. І коли я думаю про те, що це от не просто дисидент, це щось уже таке залаковане і таке заговорене, так? Але коли, наприклад, ти думаєш про те, що, скажімо, у Зісельса за кілька років до звільнення в нього була можливість підписати папір про те, що він не буде займатися політичною діяльністю, і його би достроково звільнили. Але він сидів ще якийсь час для того, щоб не підписувати цього паперу.
Це насправді вчинок. Це вражаючий вчинок. Так само вчинок був Семена Глузмана. Так? Хлопчика абсолютно з родини, це ж було не сприйнято його родини з подивом. Так? Він теж міг не робити цього вчинку. Так само в Євгена Сварцюка. Я вже не кажу про інших людей, я просто кажу про тих, кого я знала особисто. І для мене це важливо. Я чому кажу, що я недавно в коментарі в Фейсбуку навіть дискутувала з одною дуже молодою людиною, яка дозволила собі говорити про те, там була суперечка щодо меморіального комплексу Бабин Яр, навколо якого зараз іде дискусія, і Йосип Зісель займає абсолютно конкретну позицію проти того, щоб в цьому проєкті були російські гроші. Так? І ось хлопець, який є політологом одної з політичних сил, він мені сказав, що ця позиція є смішна, не розуміючи, так, що це не просто людина, він не розуміє величі цієї фігури і те, що, який шлях пройшла ця людина. Так? І ось це от переступання мене завжди дуже сильно насторожує і вражає. Я вважаю, що дуже важливо пам'ятати оці людські вчинки. Я хочу сказати про пана Фінберга. Пан Леонід є моїм дуже, ми не так часто бачимося, але дуже близьким другом моїм. І я за що йому страшенно вдячна, ось наприклад, я кажу про те, як важливо пам'ятати ці вчинки. Закривала мою програму про культуру. Це була єдина програма культурна на українському телебаченні Homo Sapiens, і власник вирішив закрити цю програму, зробити зі мною політичну програму. Ну, культурка не інтересувала, так? І пан Леонід почав збирати підписи, він зробив те, що він вважав за потрібне і міг зробити в той момент. Він почав збирати підписи. Я коли побачила, які він підписи зібрав, там були найблискучіші інтелектуали часу. Так, мої дві письменники, і публіцисти, і Андрухович, і Оксана Завушко. Тобто він зібрав список. І це, звичайно, нічого не дало. Але я цитую цитату Гавела, про яку я почула вперше від пана Євгена Сверцюка, про те, що надія полягає не в тому, що не в переконанні, що все закінчиться добре, а в тому, що, щоб ти вірив у те, що ти робиш, має сенс. І ось для Леоніда Фінберга тоді мало сенс збирати ці підписи. Здавалося б, однаково сьогодні нічого не вийшло, але я страшенно ціную такі вчинки людей і вважаю, що от саме на таких вчинках базується власне наша віра і наша надія. Колеги, я якраз здавала всім невеличке домашнє завдання, і я би хотіла, щоб ми завершили цю першу презентацію нашої книги «Що дасть нам силу», а я наприкінці скажу, що будуть обов'язково і наступні презентації. Я б якраз хотіла кожного з вас попросити згадати кілька імен українців з нашого минулого чи нинішнього життя, які для вас є прикладами ось таких вчинків, і чия постава, діяльність, чиї тексти чи слова є для вас джерелом сили. Хоча б кілька прізвищ, щоб їх сьогодні почула наша аудиторія. Пане Валерію. Перше, я хотів би згадати тих людей, які представляють вже старше покоління, які, власне, принесли нам ідею свободи, і серед них є. Я не хотів би згадувати тих, хто відійшов, хотів би згадувати живих, потім більше зараз. Їм дівчата потрібніше, вона дасть їм силу потрібно. Таких, як Мирослав Канович, таких, як Йосип Зисельс. А водночас, мені здається, що зараз у нового покоління є так само дуже багато людей, тексти яких варто щодня читати, щоб брати їх до уваги, тому що там дуже багато сили і можливо ці люди собі самі ставлять запитання, де джерело нашої сили, але ми всі черпаємо з їхнього джерела сили. І це дуже різні люди, і тут мені хотілося повідати шану дуже сильно до українській професії, тому що ця професія якась часті України виходить така дуже завжди загрожена, а іноді навіть є спроби
згадати від там згадного тут Павла Казаріна, Віктора Трикубова, Святослава, який пише абсолютно Горький Лук Росова, і багато-багато інших. Мені здається, що сьогодні ті люди, які пишуть такі кладуть слово на папір, хоч навіть віртуальний, вони зшивають, кожне слово це нитка, яка зшивається в Україні. Тому що я ж добре пам'ятаю, як сказав теоретик національної культури, нація – це плем'я, яке читає спільні книжки. І от я хотів подякувати тут і пану Леоніду Лисеві, і пану Кулу, як ініціатору, якщо їх читати, тримати в руках, вертати, вони зшивають. Це те, що нам сьогодні необхідно. Дякую. Дякую. Іра, чи ти продовжиш список людей, чиїми вчинками ти надихаєшся, які дають тобі силу в минулому чи в нашому нинішньому? Тому буду банально сказати, що цей список дуже довгий, але він є дуже довгий. Є декілька, напевно, тих, на кого я б хотіла зупинитися. По-перше, це щось таке, що може бути дуже важливо для молодої людини, там, около 20 років, яка щойно починає мене спробувати щось робити, це ті, з ким можна говорити, і ти відчуваєш достатньо простоти. Тому що про святість ти розумієш потім цю поставу, минає деякий час. Але є дуже великий виклик не отримати цю стіну, яка відштовхує інстанція, тих, хто дозволяє контакт і діалог. І, звичайно, одним із таких людей був пан Леонід Фінберг, і згаданий вже сьогодні багато разів Йосиф Бісельс. І Іван Свистюк, з яким ми познайомилися, коли мені було трохи за 20, і вона абсолютно вразилася людина, про яку так багато читала, і з якою можна було так просто про щось говорити. І що особливо важливо, так легко було чогось не знати. І у відповідь ніхто тобі не казав, що це ж так очевидно, не можна бути такою дурною, навпаки. Відповідь було те, що сьогодні називають менторством, так, щось дуже правильне, якісь дуже важливі слова, які були сказані. І з колег, які сьогодні є трошки старших, це Лариса Денисенко і Тетяна Хрещенська, мої дуже важливі подруги і менторки, це сьогодні називають. І з тих, хто в минулому, для мене дуже важливо знати, що я в галактиці багатьох потужних жінок, які зробили важливі речі. І хай би як це страшно не звучало, що банально, це очевидно Леся Українка, з якою, ну, мені здається, будь-яка українська жінка не обов'язково мусить асоціюватися, але її текст присутній в нашому житті. Це очевидно Ольга Кобилянська, це напевно Наталя Кобринська, це напевно Олена Вчілка, і ще довгий-довгий перелік. І напевно тут я зупинюся і ще зроблю одну маленьку крапку. В 2014 році я взялася перечитати Кобзар і виявила, що Тарас Шевченко зі мною. Я цього не відчувала ніколи, і раптом виявила, що він близько. Пане Леоніде, я думаю, що список усіх авторів, яких ви видаєте, він може сьогодні прозвучати, і це будуть люди, от такі зірці і приклади, але, можливо, кілька прізвищ, які сьогодні ще не прозвучали, але яких ми обов'язково маємо згадати. Для мене це, ви сказали, не назвати тих, кого вже називали, не буду. Назву тих, хто для мене дуже важливий. Це Мирон Петровський, який нещодавно пішов з життя. Людина, для якого гідність, якісь моральність були абсолютними цінностями. А він навчав цьому всіх своїх друзів, знайомих. І дуже показово, що останні роки, коли він ще добряче міг розмислювати, думати про дуже складні речі, він відмовився писати, бо його вимога до свого слова була такою, що він не міг собі дозволити записати, а потім коригувати. Ні, в нього слово абсолютне. І я дуже багато в чому вдячний йому і пані Світлані, його дружині, цьому дому, де в значній мірі я формувався. Я хотів би назвати Євгена Захарова. Тихо, спокійно, продовжує, може, декілька десятиліть, а може більше, він керує Харківською правозахисною групою, яка в найчорніші часи відстоювала права людини і продовжує це робити і сьогодні. Причому з якимось абсолютним знанням права, з абсолютною якоюсь силою волі, де немає
можливості відступитися від правди, відступитися від того, і людини, якій важко, і так далі. Я правду можу називати багатьох-багатьох, але ж знаю, що часом можна. Мирославо, чи ви би хотіли ще додати когось? Ірина перехопила Лесю Українку, але я думаю, що це не тільки для жінок, так, не тільки частина жіночої культури української, а це взагалі просто мегапотужна драматург, так, для мене перш за все, тому що для мене найцікавіше її цей корпус драм, так, 21 драма, яку вона створила, і її осмислення взагалі європейської міфології. Це Леся Українка. Але також я хочу сказати про Оксану Завгородько, тому що нам ще належить оцінити масштаб цієї людини, масштаб мислення цієї людини, масштаб того, що вона зробила. Масштаб того, що ви, Таня, зробили, знаєте, що для мене, наприклад, найбільш вражаюча книжка про Майдан – це літопис самовидців, які ви зробили. Я не можу читати цю книжку без сліз і без мурашок по шкірі. Я розумію, що це от, для мене це просто от документ доби, власне, ці пости, які писалися тоді по гарячих слідах. Це вже не кажучи про Оксані культуровічній, літературознавчій і Оксані художній прозу. Так що Оксана Завгородько, очевидно, і, звичайно, Євген Сверстюк. Для мене це таке світло, велике світло мого життя. Я можу сказати, що, напевно, так неправильно казати, але світлішої людини, шляхетнішої, ніж Євген Олександрович, я не зустрічала. Пане Микола, кого ви додасте на останок, кого ми забули сьогодні? Ну, знаєте, я думаю, що тут ще можна додавати і додавати, але справді перелічено вже так багато людей, і це справді дуже світлі, яскраві постаті. Я би, можливо, тільки ще додав, очевидно, треба було б згадати, мабуть, Бориса Гуцяка. Тому що для мене, особливо як для атеїста, це дуже, дуже важлива постать, тому що це якраз той випадок цієї святості, яка тебе піднімає, яка не опускає, як це часто буває зі святенниками, які демонструють свою вищість і зверхність, і ти чуєш себе якимось абсолютно мурашкою, а тут навпаки, от людина, яка тебе підносить. І це справді, це, ну, наше спілкування триває вже років 25, дуже нерегулярно, але я маю колосальну повагу до нього. І ще одну категорію людей, яка тут не була згадана, яка мені видається дуже важливою, яка абсолютно не героїчна, але це люди, які демонструють, ну, цілісність життя і професії, цілісність життя і діяльності. Це, ну, життя стосується насамперед митців, для них це дуже важливо. Жити так, як пишеш, так, як жити. І тут, звичайно, покійний Олег Лишега, покійний Роман Кісь. Це справді люди, які, ну, дуже, дуже цілісні натури, які справді от, вони прожили так, як вони писали, і прожили так, як митці. І дуже маленький приклад, ще один мій товариш, ім'я якого, мабуть, нікому нічого не скаже, Володя Назаренко, ми вчилися разом в інституті літературному, він закінчив цей інститут. В совєтські часи він повернувся до Києва, працював десь сторожем, ну, якісь такі роботи. Його друзі влаштували на радіо, совєтське радіо. Він там попрацював 2 дні, на третій день він зачинився в туалеті, просидів там до вечора, його друзі витягли звідти, ну, він не покінчив самогубством, він просто просидів, в нього була тиха істерика. І сказав, що дякую, я не можу тут працювати. Він покинув цю роботу і далі десь працював, по-моєму, досі працює сторожем. Тобто він не вписується в це. Хоча він абсолютно, абсолютно видатний письменник, на мій погляд. От. Люди, які мене дуже важливим уроком, застереженням. Бо в мене весь час була ця спокуса скорумпуватися, піддатися на ці різні спокуси цього світу великого. А от є категорія людей, які тобі весь час нагадують, що ні, не поспішай, не розганяйся, пам'ятай про свій фах, про якісь важливі цінності. От я ще скажу кілька слів про те, що також і Таня Терн є в цьому плані дуже важливою для мене, тому що насправді от саме Таня зробила колосальну роботу, вона зробила розмови, реквізити, так, розмови з українськими письменниками, багато з яких вже немає, і це, власне, увічнення, так, власне, свідчень епохи, доби, їхніх якихось дуже глибоких розмов з ними. І Таня зробила і літопис самовидців, і Таня зробила чудову книжку з Тарасом Прокаським, ще одне натхнення
не тільки мого життя, але я думаю, всі, хто знає, читав Тараса, відчувають, що просто його як soulmate, так? І саме Таня зробила фантастичну книжку «Сотворення світу сім днів з Тарасом Прохаськом», яку ми теж недавно презентували. І це оця увага колосальна Таня до вчинків, до людей, до текстів. Так що я вам дуже дякую за те, що ви це робите. Колеги, я хочу подякувати нашим чудовим спікерам і спікеркам за нашу сьогоднішню розмову, за ваші історії, приклади, імена і якісь важливі цитати, які сьогодні прозвучали. А нашій аудиторії я хочу ще раз нагадати, що ми говорили про ось цю прекрасну книжку. Нагадаю тепер, користуючись нагодою, що обкладинку для цієї книги зробила наша колега Мирослава Мохнацька. Ви зможете цю книгу знайти в українських книгарнях і також замовити на сайті видавництва «Духі літера». І я відразу проанонсую, що це сьогодні була лише перша презентація цієї книги, оскільки до неї дійшли есеї 25 українських інтелектуалів. Сьогодні ми запросили до розмови 4 авторів і авторок, але ми плануємо говорити з іншими авторами цієї збірки. І сподіваємося, що наприкінці березня завдяки онлайн-формату ми зможемо зібрати наших авторів і авторок з інших міст і навіть країн. Спробуємо запросити і Мирослава Мариновича, і Владику Гудзяка, яких сьогодні згадували, щоб разом з ними поговорити і про їхні тексти, і про їхні думки про те, де нам усім знаходити силу. І ще один анонс, що на сторінці українського ПЕН ми чекаємо вас тепер цього четверга о 19-й годині. В цьому ж самому київському просторі ми будемо говорити про Лесю Українку, чий ювілей ми будемо відзначати 25 лютого. Дякуємо, що ви були з нами і до зустрічі!